Спортсменка, яка дістала тепловий удар під час ультрамарафону на Одещині напередодні ввечері, померла від інсульту. Дівчина 8 годин пролежала без свідомості під 40-градусним сонцем. Катерина Катющева була досвідченою бігункою. Про зникнення учасниці повідомили спортсмени. Шукали дівчину 8 годин, залучили волонтерів та поліцію. Знайшли пізно ввечері з допомогою сигналу мобільного зв'язку. Дівчина лежала біля водойми без тями. Катерину госпіталізували, її стан почав покращуватися, але в неділю стався інсульт. Нагадаю, про зникнення спортсменки стало відомо в суботу, 13 червня, під час забігу. Дівчина дістала тепловий удар, а потім ще й переохолодження. Катерині було 33 роки.